Я докажу одної двогодинна словесна пересварка відбувалася приблизно у такій тональності. Я вас попереджаю. Розумієте? Найдіть спільну мову. Поспілкуйтеся з кожним фермером, в кожному селі, туди, куди ви приходите, і врахуйте його інтерес. Іначе будуть проблеми не тільки вас, а проблеми будуть в державі Україна. Це голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Анатолій Мендрик опонентам з боку агрохолдингу 2012. На що однопартійець Олександра Гереги Вадим Лозовий відповідає. Давайте конструктивно працювати. Навіщо збирати майдани? Навіщо підбурювати людей? Ціна питання, кажуть фермери, 200 тисяч гектарів орної землі на території нашої області, яку власник агрохолдинга намагається здобути, нечесно стверджують сільгоспвиробники, бо пропонує за гектар паю непомірну для решти фермерів платню. Усі аграрники, навіть найбільш успішні, хором твердять, рахують копійки, аби зводити кінці з кінцями без кредитів та утримувати соціальну сферу села, яка на плечах спілок. Платити за оренду, як пропонує агрохолдинг 2012, за спиною якого надійний бізнес і завжди безвідсоткові позики, не зможе ніхто. Тож сільгоспвиробники ризикують залишитися без пайовиків і земель. При цьому фермери впевнені, нардепу не потрібні селяни та сільське господарство. Втім, вагомих аргументів, на чому базуються подібні звинувачення, не надали. Ми поклали своє на це життя, ми пройшли реки, ми пройшли тиск на нас через любі сторони. Це є непорядна конкуренція, це вони рейдерські захоплення, це є 90-ті роки донецьких хлопців. В аграрній країні це галузь, яка мала стати локомотивом, але цей зараз локомотив пускають під откос. Це йде розвал. Ми з курчів витягнули цю аграрну галузь Хмельниччини. Але однодумці власника агрохолдингу 2012 стверджують протилежне. Рейдерство не відбувається. Це перше питання. І не треба на цьому акцентувати. Скажіть, а в нас що? Рабство якесь почалося? Розвиток області – це перше питання Олександра Володимировича. Для цього він сюди вкладає кошти. Це якась розмова, така просто політична розмова. Головуючі Володимир Кальніченко та Василь Мастій закликали закопати сокиру війни та, потиснувши одне одному руку, делегувати в робочу групу по 5 представників із кожного боку і мирно попрацювати над питанням. Станеться це після Різдва, а до того часу агрохолдингу 2012 настійно порадили припинити укладати угоди з новими пайовиками.